У новому навчальному році кардинально трансформували інтегрований курс «Захист України». Програма охоплює вивчення домедичної допомоги, елементи тактичної медицини, а також різноманітні технології, пов'язані з військовим контекстом. Як у букумийських навчальних закладах по-новому викладають дисципліну, дізнавалася моя колега. Що нам треба зараз в даному випадку зробити? Максимально зменшити свій силует на відкритій місцевості. Ми використовуємо такі дії, як беремо лівою рукою за плече пораненого та перевертаємо його до себе. Для чого ми це робимо? Ми це робимо для того, щоб максимально зменшити свій силует на полі бою, застосовуючи що? Прикриття пораненим. Майбутні медики, студенти першого курсу Чернівецького фахового медичного коледжу, опановують основні дії, спрямовані на надання першої медичної допомоги на полі бою, вже за оновленим форматом вивчення предмету «Захист України». У цьому навчальному році викладання дисципліни організували у вигляді експерименту на рівні закладів середньої, професійно-технічної та фахової передвищої освіти. Тож відтепер програма предмету «Захист України» спрямована на формування важливих життєвих навичок від надання першої медичної допомоги до розуміння сучасних технологій, зокрема й військових. Ми відходимо від звичайних банальних тем. Ми отримали новий підручник, варіант нового підручника захисту України, де дійсно видавник цього підручника постарався максимально вкласти в нього самі основні теми, які потрібні в даний час дітям. І за допомогою того, що ми можемо оснащити нашу аудиторію новітніми засобами, ми збільшуємо мотивацію дітей до навчання, тому що це більш цікавіше, це більш кольорово, це практичніше. Оновлений предмет включає 6 модулів. Зокрема, відтепер немає поділу у викладанні предмета для хлопців і дівчат, а також зросла частка практичної підготовки для вивчення певних тем. Ми саме робимо акцент на вивчення надання першої медичної допомоги на полі бою, самодопомоги, колективної допомоги. Ми даємо акцент на будову озброєння, яке в нас зараз є на озброєнні в Збройних силах України, на порядок розборки цього озброєння, на вміння вести з нього стрільбу. Також щодо керування дронів. Зараз ви бачите, що в нас війна більш новітня, більш ініціативна, тому я впевнений в тому, що це дуже добре, коли дитина в свій вік вже зможе навчитися керувати дроном. Для вивчення предмету «Захист України» у новому форматі переоснащили кабінети та підготували необхідні матеріали і обладнання. Належну увагу спрямували й на підготовку вчителів. Так, до прикладу, Андрій Штефанчук має за плечима чималий бойовий досвід. У 2022 році отримав важке поранення, після якого тривала реабілітація. Тепер чоловік намагається передати свої знання та вміння, отримані, зокрема, й на полі бою, студентам. 29 серпня 2022 року я, на жаль, отримав в Херсонській області тяжке мінно-вибухове поранення хребта, після чого був звільнений внаслідок цього поранення. Зараз я ветеран війни, інвалід війни і стараюся максимально передати ті певні навички і ті вміння, які потрібні, на мою думку, студентам, щоб їм як медикам, фахівцям, які будуть безпосередньо виконувати свої завдання десь в зоні бойових дій, вони максимально вміли багато використовувати своїх навичок та вмінь практичних на полі бою чи в якихось польових госпіталях. Протягом поточного навчального року 25 освітніх закладів Буковини готуються до облаштування осередків вивчення предмету «Захист України», які будуть забезпечені всім необхідним обладнанням. На реалізацію цієї програми наша область отримала з державного бюджету понад 65 мільйонів гривень. Враховуючи розпорядження Чернівецької обласної державної адміністрації, ми є в пілотному проєкті зі створення осередку «Захист України». Для цього ми подавали
зробили проєктну документацію і в нас включили в перелік цих осередків. Що для цього потрібно? Потрібно, перш за все, це обладнані класи, оснащення. У нас частина оснащення є медична допомога, тільки будемо обладнувати оснащення, яке стосується, власне, оборони, тактичної тактики ведення бою. Це військові там, гранати, міни, автомати, яких поки що у нас немає. Відтак вже за 2 роки оновлений формат викладання захисту України стане обов'язковим для всіх закладів середньої освіти. Анна Харабара, Тема дня ТВ.